Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо змінювати кут нахилу цього трекера. Це вже будемо його міняти на літній кут. А зараз він у мене стоїть зимовий. Я не міряв, скільки тут градусів, ну так крутенько. І зараз ми його поміняємо на літній. О, взагалі у нас декілька днів уже така пасмурна погодка, бачите, взагалі сонця нема, це щас день, а воно якби так темно-темно зовсім. Зовсім темно. От. Мої поля оці, а цей на криші там видає дуже-дуже мало, ще й похолодало воно на дворі. О, то я якби включив уже тепловий насосик свій. Да, він виручає в любу погоду, якби там не було пасмурно, якби не було холодно, чи є сонце, чи нема, тепловий насосик мене виручає завжди. Так, трекер. Що мені треба зробити, щоб змінити кут? Ну, ви бачите всю конструкцію цю, вона практично тут із дерева, і метал тут є. Ну, така. Я його на нього кажу, на цей трекер народний, бо він тут з усього зліплений, що було. Що було, з того і ліпив. Ну, а що робить? Всі ми такі. О, небагаті люди. О. Так, мені треба відкрутити оцю гаєчку. Ось оцю. Оцю гаєчку. Тут у мене ось є. Отвір, і ось є отвір. Оце, а це літній отвір. Це літній, це зимовий. А, це осінній навіть. Зимовий ось. А, це у мене він на осінньому простояв всю зиму. Точно, ну ладно. Вже як я. А це у нас літній. Оцю мені треба гаєчку відкрутити. Це у мене шпилька на 12. І оцю. Це у мене на 10. І все це робиться от таким одним ключиком. Тут у мене на 10, бачите, а тут у мене на 12. Так, ну, я це не буду зараз показувати, бо одна рука все одно зайнята. Зараз я відкручу буквально за пару хвилин, і потім включусь, покажу, як воно це все перехиляється дуже просто і легко однією рукою. Так, відкрутив я всі гаячки. Це мені треба було, ну, вже зрозуміло, да? На кожній стоєчці. Ось та одна, друга, третя. У мене їх тут 4 стоєчки. У мене по 2 гайки. Ну, 8 гайок це мені треба було відкрутити. І тепер отак от легенько я беру ось рукою і можу повертати оцей кут, бачите? Ось він. О. Моя рейка відпала одна, ну нічого. О, оце мій вже літній кут зараз, приблизно. От, бачите, тут. Так, зараз я одну реєчку ось зафіксую. А тут от, щоб воно вже не сувалося. О! Все, отут гаєчку накрутити треба, ну воно вже і так нікуди не дінеться. От і все, це вже в мене літній кут. А, там питали в мене, як це тут. Воно ж важке тут. Оце все повертати. О, ця конструкція. Так, вона дійсно важка. Ця вся конструкція. Але якщо у нас вісь, ось у нас вісь, о, повороту, якщо вона посередині усього поля, ну, то є, оце плече на цю сторону і на цю більш-менш врівноважене, то це не важко його повертати. Тут тільки фіксуючі гайки зняв, о, підняв поле або туди, або на зиму, на зимнє положення, або літнє, і встановив. От зараз у мене вже тут літнє положення стоїть. От такий от кут, бачите. Так, ну зараз я зафіксую всі ці гаячки, це ще пару хвилин, потім опять включуся.
Ну от, я все зафіксував. А це зайняло буквально 10 хвилин роботи. Не більше, не більше. Все дуже просто. От такий зараз кут. Я збоку стану, покажу. О, бачите? Літній кут. До речі, такий кут, він менше має супротив вітру. О, то конструкція. Але і з зимовим кутом у мене все воно гарно вистояло. До речі, це вже моєму трекеру цьому рік. Рівно рік. Це ми минулий рік, в квітні місяці, з Талясиком ставили панельки на цей трекер. От. Рік він простояв, тому я можу сказати тепер уже зараз, що це досить непогана конструкція, бо казали мені там, що вона ненадійна, вона поламається, перший хороший вітер і все це буде валятися, але все це стоїть. О, ну, ви бачите, тут ось остойка, о, це металічна труба, я не знаю, який тут діаметр, 50, мабуть. Мабуть, 50, або 40, ні, мабуть, 50-ка. О, ну така досить не товста. Але головне, головне в цій конструкції, що тут кругом трикутники, бачите? Ось, якщо до землі взяти, ось о трикутник, він воно там теж кріпиться, забита арматурина в землю, і до неї прикручений теж шпилькою такий брусок ясеневий. О, трикутник до цієї, ось, якщо взяти оце два плеча оцих, нижнє і верхнє, то тут теж ми бачимо трикутник, бачите? О, до нижнього, якщо це коромисло взяти. О, і отут теж, теж трикутник. Ось, ось, ну, не зовсім трикутник, бо там таке, наче, не зовсім, але його хватає. О, от така проста, проста, дешева, досить конструкція на 14 панелей. Це в мене ці стоєчки, отут отаких от опор, стоїк, 4 штучки. Це на 14 панельок, хватає їх. Головне, щоб кругом були трикутники. Де не глянь, до землі був трикутник, до цього плеча одного від стойки має бути трикутник, якщо ось ось дивиться. Тут трикутник і отут має бути трикутник. Ось він. І все. І все буде стоять. А, і ось у мене ще одна перемичка, така, вона одна. На все, на весь трекер одна, щоб ця вся конструкція отак от не ходила. Отак от. Вздовж, наче, не ходила. Тоже з металолому, бачите, ще якісь штуки поприварювані, що воно було, драбина чи що, не знаю. От. Щось наступив гостре. Так. О, отак воно зараз у мене, як ви бачите, стоїть. Так, ще що я хотів сказати. Якщо така пасмурна погода, о, ну, нема зовсім, бачите, сонця, ну, от слова зовсім, о, його навіть не видно, де воно тут, то такий кут, він найкращий. Найкраще, щоб панелі стояли максимально близько до 90 градусів до неба, чи як це правильно сказати. Ну, максимально паралельно землі. О, отак. Максимально паралельно поверхні землі, бо сонячне світло в таку от погоду, ну, воно є, якийсь там ультрафіолет є, там якась, якесь щось трохи воно дає, воно зараз падає абсолютно вертикально з неба. О, тобто, де б зараз не було сонце, чи воно там, чи воно де б не було, найбільше світла падає от іменно в такому куті. Це я вже провіряв. І не раз перевіряв я цю свою версію. Я думаю, що багато хто з альтернативщиків буде згідним зі мною, що от якщо є у вас можливість там крутить свій трекер на протязі дня, там якась опора є під декілька панелек, а я знаю, що є в людей таке, о, що можуть крутити його часто, і навіть в день, то можна в таку погоду ставити його так от найбільш якби паралельно землі, і сонячне світло воно так от
зверху буде падати. Ну, трошки там, не набагато, звісно, ну, трішки збільшиться виробіток цієї електроенергії, якої зараз і так в таку погоду дуже-дуже мало. От. Ну, це такий у мене трекер. Так що все воно стоїть, все воно нормально стоїть. Цей трекер нічого ніде не поламалось, хоча вітри були досить такі потужні. Ну, рік це самий такий кращий термін, надійний термін, щоб визначити, яка конструкція, що б ви не будували, там, чи трекер, чи ще щось. За рік любі вітри будуть, які там вони можуть бути. І якщо рік ваш трекер простояв, то він, я вважаю, буде стояти і далі. От, ну, ще тут треба його трохи обробити, це покрасити трохи, бо тут оця частина, де не під панельками, оця частина дерева, вона, бачите, трошки підмокає. Тут, що під панельками, то взагалі дерево сухеньке, живеньке, наче місяць назад почепив його, а тут трохи підмокає. Треба буде, воно висохне, та я його чимось оброблю, мабуть. О, ще я що хотів сказати. Була в мене коронка, ось ну, оце трохи вже виздоровів, очухався. Але вона досить швидко пройшла, буквально там 3 дні вона в мене була, десь 2-3 дні. Ну, особливо так погано було 2 дні було геть погано. От. Ну, в лікарню не ходив, нічого. О, і хотів що вам сказати, такий хочу пораду дати, якщо хтось може захворіє цією коронкою, то найперше це треба тримати імунітет в тонусі. В тонусі тримати імунітет і на оце більше всього звертати уваги. Не на ліки там якісь, не на там ще щось, лікарні, то все єрунда. Якщо імунітет сильний, він поборе любу болячку. І йому треба допомагати або хоча б не заважати. Як казав один лікар, не заважайте імунітету лікувати організм своїми ліками. А найперше, це я вам що скажу, це відсутність стресу, тобто не нервувати, спокій, як казав Карлсон, спокій і тільки спокій. Спокійствие, тільки спокійствие. Пам'ятаєте, да, Карлсона? О, ну, всі ж кажуть, да, всі болячки від нервів. Це точно, це вже люди замітили, це на протязі багатьох, я вважаю, віків, що це так воно і є. Коли людина нервує, стрес, нерви, там, ще щось, переживання якісь, імунітет падає взагалі на нуль. Взагалі. О, і ніякі таблетки, ліки йому не поможуть уже. І друге, що найбільше теж садить імунітет, це недостатній віддих, відпочинок. Недостатній відпочинок організму. Це недостатній, хронічно недостатній сон, поганий сон, там, ну, який там ще може бути, із-за роботи, там, із-за чогось. От якщо буде гарний сон, гарний відпочинок, і відсутність стресу і нервів, ну, відсутність стресу, це менше дивитися той телевізор і от ті всі, що зараз показують негаразди в цю всю війну, бо у людей із-за цього, навіть із-за новин робиться стрес і, ну, і соответственно, падає імунітет. О. І якщо ви оці буквально дві поради будете соблюдати, триматися їх, то цей ніяка коронка вас не візьме, а і нічого вам не буде такого страшного, до лікарні воно не дойде. Я ж кажу, і я, і Талясик перехворів, буквально це було 3-4 дні, о, і все. Ну, там геть нехорошо було так один день всього-навсього. О, а потім вже пішло на поправку, так що оце дві. А то, що нам розповідали раніше ще при СССР, пам'ятаєте там, да, що вітаміни, там саме головне, єрунда, я вам скажу, ті вітаміни, якщо імунітет не працює, то що йому вже тому організму не давай, нічого воно не поможе.
А це найперші я вже озвучив. Дві такі поради, найбільш дієві. А вітаміни то вже третє, четверте, п'яте. Ну точно не найперше. О, до речі, ще теж замітив таку цікаву річ. Це як війна почалася, всі перестали, наче її не стало, цієї корони. Всі переключились на війну. А її, я вам скажу, ще більше стало. Бо із-за цього ж, опять же, стреса, із-за того, що люди розслабилися, перестали слідкувати, носити маски. Вже практично всіх я бачу без масок. Всі переключились на війну, начебто тієї коронки вже й нема. Вона є. І вона ще більше є, чим була, я так вважаю. Так що начувайтеся, будьте обережні, дотримуйтесь. І оце найголовніше, оці дві поради. Це достатній віддих, це перша. Гарний сон, відпочинок, побільше спіть, відпочивайте. І не нервувати. І взагалі намагатися виключити стрес і нерви, і щось такі ситуації, які можуть привести до цього стреса чи нервування, виключити навіть можливість свого життя, таку можливість в своїх ситуаціях такі оці. Це все, що я хотів сказати. Добренько, всім до побачення, до слідуючих відео.